Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила під Кремлем. Облаштоване таке велике укриття, що фактично воно є підземним містом, каже Коваленко. Російський диктатор Володимир Путін має щонайменше два бункери під Кремлем і в Нового про це розповів військово-політичний оглядач групи інформаційний спротив Олександр Коваленко Новому Врімені, за його словами, підземний бункер під Кремлем так добре обладнаний, що фактично є ще одним містом під російською столицею. Це бункер під Кремлем, досить серйозний і великий об'єкт, що має забезпечення киснем, енергетичне, є водозабезпечення та інше. Таким чином, це повноцінне місто під Москвою, зазначає експерт. Проте під час пандемії коронавірусу Путін ховався у бункері в Новогорьово за 10 кілометрів від Москви, де розташована резиденція вищих урядових осіб Росії. Російський диктатор поїхав туди навесні 2020 року і був там понад рік, рідко покидаючи своє сховище, каже Коваленко. Путін виїжджав звідти тільки на деякі публічні заходи, проведення яких підлаштовували під нього. За словами експерта, це вказує на те наскільки переляканою людиною є Путін. Це на 100% підземний бункер, що гарантує умовну безпеку навіть у випадку нанесення якогось удару, каже експерт. Він зазначив, що ще одним підтвердженням інформації про ці бункери є те, що бункерну систему мав фактично кожен державний об'єкт, який використовували ще в СРСР представники влади. Тобто, всі ці дачі, будиночки, тощо так чи інакше мали можливості зі збереження життя людей, які перебували при владі. Фактично, кожен із них мав бункер. Зазначає військовий експерт. Зазначимо російсько-ізраїльський бізнесмен, один із колишніх керівників нафтової компанії ЮКОС Леонід Невзлін вважає. Що президента РФ Володимира Путіна можуть убити, якщо західні спецслужби отримують реальні докази, що Росія готується застосувати в Україні ядерну зброю? Невзлін сказав, що більше ніж 30 років працює з американцями і схильний вірити заявам вищих посадовців США, що застосування ядерної зброї матиме жахливі наслідки. Якщо вони кажуть, що вони відстежують заряд, отже, вони відстежують, як зберігаються і рухаються снаряди. Якщо вони натякають на те, що відповідь буде нищівною, то Путін має це розуміти не так, як пояснюють. Ні, йдеться про те, що центри ухвалення рішень знищать разом із ним. Я це так сприймаю. Вважаю, що американці готові до його ліквідації та ліквідації його оточення в разі ризику застосування ядерної зброї, сказав бізнесмен. Він переконаний, що західні спецслужби цілодобово спостерігають за Путіним його оточенням і армією, і тому дістають потрібну інформацію наперед. Як приклад, Невзлін навів публікацію журналістського розслідування з даними приблизно 30 співробітників головного обчислювального центру збройних сил Росії, які наводять ракети на об'єкти в Україні. Він вважає, що готувати розслідування допомогли українські Хакери, думаю, американці знають ще набагато більше, ніж ми собі уявляємо, сказав бізнесмен. До зустрічі, глядачі переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.